У Печеніжині відбулася сесія об'єднаної територіальної громади. На засіданні представили нового голову Ігоря Довіряка та депутатський склад. Обрали на сесії і постійні комісії, секретаря ради та виконком. Також говорили про виконання обов'язків старостами населених пунктів цієї громади. Був на заході і наш колега Богдан Малецький. Далі про це матеріал. Печеніжин – перша об'єднана територіальна громада Прикарпаття. Тут мешкає понад 15 тисяч населення. У цьому році вибори для мешканців населених пунктів були особливими, адже 8 сіл обирали одного голову. Також тепер у раді працюватимуть 26 депутатів. Приїхали на сесію представники влади району та обранці обласної і районної рад. Одразу ж обрали лічильну комісію, а також затвердили тимчасовий регламент та статут громади. Останній буде на обговоренні 6 місяців. Потім його або затвердять, або створюватимуть новий. Обрали на сесії і секретаря ради. Цю посаду після таємного голосування зберегла за собою представниця Печеніжина. Вона виконувала ці обов'язки і у минулому скликанні. Опісля депутати обирали постійні комісії місцевого парламенту та їх очільників. Голова об'єднаної територіальної громади Ігор Довірак звернувся з пропозицією до своїх колишніх колег-голів стати старостами у своїх населених пунктах та допомагати йому у роботі. Ще своїм рішенням печеніжинські депутати ліквідували органи місцевого самоврядування у Сопові, Княждворі, Малому Ключеві, Молодятині, Рунгорах, Марківці та Слободі. Тепер вся повнота влади перейшла до нової ради. На закінчення депутати говорили про участь громади у співфінансуванні місцевого бюджету, інвестиційних проєктів та програм регіонального розвитку. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».